Отже, окрім прав, пов'язаних з тілом, особистим простором та найближчим оточенням, є ще одна надто важлива група прав – громадянські свободи. Наприклад, право на свободу сумління та переконань означає, що людина може вірити у що вона хоче. Ти ж сам казав, що права людини – це дуже конкретні речі. А хто у що вірить – це цілковито абстрактні поняття. Як це ти перевіриш? Дуже правильне запитання. Розгляньмо таку ситуацію. Держава оголошує призов в армію. А комусь релігія не дозволяє брати до рук зброю. Та не знаю, тут, мабуть, нічого не вдієш. Помиляєшся. Для цього придумали альтернативну службу. Якщо комусь не можна братися до зброї, нехай відпрацьовує по-іншому. Санітаром, наприклад. Тема. Звучить файно. Ще є свобода зібрань та об'єднань. Та тут зрозуміло. Люди можуть об'єднуватися, як їм заманеться. Хоч у клуб любителів морозива, хоч організувати політичну партію. Або, наприклад, вийти на демонстрацію, якщо їм щось не до вподоби. Саме так. Та й нарешті найскладніше. Свобода слова. За великим рахунком, це означає, що ти маєш право казати чи писати речі, неприємні суспільству чи уряду. Та ну, і що, взагалі усе можна казати і друкувати? Так не буває. А якщо я, наприклад, припустимо... Так, припустимо, що Чегі божевільний та ненавидить людство. Виходить, він може бігати та кричати: «Вб'ємо усіх людей!» Я маніяк, член секти гуманожерів. І що? Тепер мені можна скрізь вішати плакат «Убий людину, врятуй всесвіт» і почати видавати такий журнал? Звісно, не можна. Зверніть увагу. Зараз ви самі дійшли думки, що прав та свобод без обмежень не існує. А зараз я ще більше заплутаю вас, додавши, що ми не розглядали моменти, коли різні права та інтереси перетинаються, а інколи й суперечать один одному. Це як? Дивіться, насильство і пропаганда насильства є забороненими, але людина може вірити в усе, що захоче, та навіть в «Убий людину, врятуй всесвіт». Виходить, одні дозволяють, а інші забороняють? Якісь ці права людини недороблені. Недороблені? Це невірне визначення. Ліпше сказати так. Права людини – це складна, жива система домовленостей, яка розвивається. Так, вона недовершена, але її безперервно допрацьовують самі люди. Людство змінюється, і система прав людини теж змінюється. І що цікаво, саме наші права та свободи дозволяють суспільству змінюватися, бо лише збираючися разом та висловлюючи свої переконання, ми можемо впливати на те, як будується життя у суспільстві. Тобто і ми можемо все змінювати? Звісно, тільки ліпше спочатку з'ясувати, що саме ви збираєтеся змінювати і чому. А для цього вам потрібно що? Створити партію? Я взагалі-то мав на увазі, що зараз вам потрібно скористатися правом на освіту. Що у вас там наступне? Алгебра?